У Дніпрі з'явився незвичайний арт-об'єкт, який перекочував в місто з української столиці. Синя рука вже побувала в багатьох містах, і не тільки України. Ліверпулі, Лісабоні, Києві та Миколаєві. За три дні серед дніпрян скульптура стала справжнім інтернет-мемом. Біля інсталяції постійно роблять селфі. Думки щодо арт-об'єкту різні, але хай там як, він привертає увагу кожного. Я думаю, коли зробила настойку зі слів, так точно. Но так перчатку надевала, и была такая рука. Что она обозначает, я не знаю. Ну, мы посмотрели вокруг, что это не просто рука, это как будто молится рука. Ну, то есть, с одной стороны, она одинаковая, с одной и с другой стороны. Ну, такая интересная задумка. Честно, без понятия, даже не представляю знак, чего это может быть или для чего это может быть. Может, увагу какую-то привертает, да, для чего-то. Навіть не знаю. У кого спросимо, ніхто не знає. Я навіть була в Києві, і в Києві там теж спросили, ніхто нічого не знає. Говорять, це взагалі галіматія якась, нікому не потрібна. Третій раз прохожу мимо і не можу представити, що це значить, для чого воно. Арт-об'єкт створив доволі відомий румунський скульптор Богдан Раца. Йому 35 років, живе і працює в Бухаресті. Відомий за скульптурами скрученого, спотвореного і видозміненого тіла людини. Ноги, руки, лікті, торси, різні частини тіла митець вирізає з майже хірургічною точністю. В результаті народжуються скульптури, які часто називають абсурдними. Синя рука – арт-об'єкт, що має назву «Middle Way». Вона має дві тильні сторони – без долоні. І це символізує дружбу, а синій колір – надію. Концепція дуже проста. Це рука, яка символізує спілкування та об'єднання. І якщо ви придивитесь дуже пильно, то побачите, ця рука однаково виглядає з обох боків. Це як люди тиснуть один одному руку. Синій колір – це колір надії, річки, повітря. І якщо ми візьмемо прапори Євросоюзу, прапори Румунії та України, то побачимо, що є завжди блакитний колір. Ми друзі, ми сусіди. У нас є багато спільного і у минулому, і у сучасному. Де б не з'являлася ця рука, завжди викликає бурхливі емоції. Втім, вона як з'явилась у місті, так і зникне, а місто залишиться з постійними арт-об'єктами. Чи є у Дніпрі свої нестандартні інсталяції, спитали у людей. Ну, на фестивальному причалі шар. Теж непонятно, зачем. Парк ракет. Шар на набережні. На шар є на набережні, да. Крісло на этом. На мосту. Ой, я не знаю, как он там называется, но на солнечном там как кит из воды выходит, то есть выпрыгивает, очень круто. Я вообще не представляю, как это делается, если честно. Но это очень масштабно так и красиво, и украшает наш город. То есть все серые-серые здания, хоть такое что-то радует нас. Арт-об'єктів у Дніпрі може й небагато, але вони є. На Катеринославському бульварі з 2007 року непорушно сидить бронзовий чоловік. Такий подарунок замовили друзі на 40-річчя бізнесмена Геннадія Аксельрода. Після загибелі чоловіка до пам'ятника приносять квіти. На проспекті Пушкіна цього року відреставрували 50-річний барельєф з рибками і півниками. Одну рибку зафарбували золотом. Це породило нову міську легенду. Якщо потерти золоту рибку, вона виконує бажання. Ціла низка арт-об'єктів на Січеславській набережній. Скляну кулю бажань встановили в 2006 році. За 13 років життя вона бачила різне. Її розбивали, підпалювали та ранили позашляховиком. Не дає вона спокою ані вандалам, ані шукачам масонських символів. Поряд – металеві силуети людей зі слідами від куль і вибухів. Інсталяція нагадує нам – війна зовсім поруч. Її жертвою може стати будь-хто, навіть і зовсім мирна людина. Скульптура синьої руки пробуде у Дніпрі тимчасово. До якого наступного міста рушить арт-об'єкт, поки невідомо. Але, як бачимо, наше місто і так багате на нестандартні арт-об'єкти, навіть якщо не враховувати тимчасові. Стас Коновалов, Олександр Наумов, новини 9 каналу.